примирення – це день, коли фактично ліквідували нацизм. І цей день вшановують в Європі. Примирення йде між Німеччиною і іншими країнами. Я думаю, що Україна мириться з народами світу. Українці згадують 8-9 травня військовослужбовців, які відстоювали нашу Україну. Згадують ветеранів, які воювали за нас в Другій світовій війні, аби ми зараз жили спокійно. Це, можна так сказати, спасителі, що спасли нашу землю. Українці ще воювали в різних арміях. Взагалі, ті, хто померли під час Другої світової війни, також це є воїни так само УПА, воїни України. У мене якби Друга війна зібрала не одного родича, дідуся, якого я так і не побачила. Він загинув під Польщею, і так і ми не знайшли його могили. Розпочалася Друга світова війна, бо нацисти і Радянський Союз загарбали Польщу. Вони поділили на дві частини. І одна сторона хоче більше, і друга сторона хоче більше. СССР і Німеччина мали підписати договір мирний, що вони в разі нападу любої держави мають допомогти одна одній в плані військової підготовки. Але таємно і одна, і друга держава мали напасти. Весь світ був поділений на два табори. Німецький табір і радянський табір. Під натиском українських військових фашистська Німеччина здалася. Це тяжкий період для народу, в першу чергу, тому що народ голодував, страждав. Багато хто тоді був покалічений і до сьогодні відчуває це все. Багато кого катували, і тому це не дуже добре вплинуло якби і на психіку, і на моральне відчуття людей. Люди бояться тепер сильніше війни. Я полюбляю історію, я дивлюсь на цю історію саме про Другу світову війну, Першу світову війну і так само, як середньовіччя. І майже повністю ця історія повторюється. Щоб був мир лише і не було війни вже ніякої, ні третьої, ні четвертої.